О! Огняний привет! Да, Володька на розпаковці, ось дві ж малина, не глибоко, так у город. Володьки прийшла ось у бандеролька в огнях, воно, шух, малина. На? Щось не знаю, шас, Володька, воно, тільки привезли, ну. Ух ти! Ніфіга ся, Володька, о, що тебе прийшло? Воно, між крися, огнена! Оленки, спасибо! Спасибо, Оленки, від душі. Оленки. Шоколадка Альонка зробила Володьки посяцький подгон. Опа, ще шампунь. Ні, Володьки все шампунь. Володьки по барабану вже не все. Ну. Оте-то маю. Оленка, спасибо від душі. От ку-ку маю. Та я в оборок упаду. Володька в оморок упаде, воно войньок, взяла вещи, воно. Туда ось півхати буде ку-ку двічно, войньок. Воно, отак треба розпечати. О, краски. Зложую вже. Оце бомба. Оленька, я не знаю, як тобі віддячити. Да, Володька, кричить, Оленька, я не знаю, як тобі віддячити. Так, косичка, от мене... Дякую за босяцький подгон. О, це домик. Володька, воно буде в огнях. Розбирає все в огнях. Твою посилку. Доставили все, як полягається. Все в огнях. Володька теж воно в огнях. Щиро дякую.